Всім привіт! Сьогодні ми помандруємо до Великої Британії. Але, ну, так як у нас карантин, то мандрувати будемо віртуально, виключно по телевізору. Рецепт сьогодні понтовий за назвою, але надзвичайно простий у виконанні. Будемо готувати булочки до чаю о 5-й годині, які традиційно їдять британці разом із своїм 5 o'clock. Отже, англійські скони! Для її приготування нам знадобиться вершкове масло, молоко, розпушувач, борошно, трошки цукру і яйця. Як опція, тобто це не обов'язково, але трішки покращує, так, змінює смак, ще візьмемо кумин і гілочки розмарину. Поїхали! Перше, що ми робимо, ми беремо борошно і робимо основу для пісочного тіста. Тобто просто у борошно закидаємо вершкове масло і починаємо розминати і переминати. Перетираємо так, щоб утворився такий, як пісочок, трошки вогкенький. Все, прекрасно. Далі, молоко збиваємо з яйцями. Одного вистачить. Французи люблять різні красиві кулінарні слівця. От молоко збите з яйцями французи називають таким красивим словом «лізон». Саме так я витримав. Лізон. Борошно перетерте із вершковим маслом. І виливаємо наш лізон із цукром. І тепер замішуємо тісто. Тепер, якщо ви, як я, забули додати розпушувач, можете додати його от зараз в тісто. Вимішуємо до однорідного стану і до приємної гладкої консистенції. Тісто буде липким. Тепер оце тісто відправляємо, накриваємо плівкою харчовою і відправляємо на 15 хвилин у холодильник. Воно стане ще більш пластичним, його можна буде розкатати. Так, дістали з холодильника. Цікаво, розкочуємо товщиною десь як палець. Мій палець – це десь 2 сантиметри. Ось приблизно така товщина. І вирізаєте. Деко заслане пергаментним папером. І викладаємо наші скони. Дивіться, тепер будемо прикрашати яйцем. Тому що якщо яйцем згори не помазати, вони будуть такими білими, негарними, якимись некрасивими. А так, все буде гарненько. Духовка розігріта до 180 градусів десь на 25 хвилин. Ось такі вони скони. І хоча зараз далеко не 5 година вечора, я особисто вже розпочну. Супер! Тепленькі, гарненькі. Як їх їдять саме британці? По-перше, потрібен хороший чай. По-друге, потрібно вершкове масло. І якесь вареничко, джемчик, все що завгодно. Тепер розрізаєте булочку, вершкове масло і джем. Ну що? Don't worry, be happy з цими сконами. Тобто не хвилюйтесь, будьте щасливі. Супер. Хорошого вам дня. Have a nice day.